Вітаємо! Це супермаркет насіння і наша рубрика «Плід у розрізі». У цьому відео ми покажемо вам, як виглядає у розрізі томат Макан від компанії Клос. Це рожевий томат, досить великий за розмірами. Один плід важить більше 300 грам. Він досить м'який. Давайте подивимося, який він всередині. З томату прямо витікає сік, він дуже соковитий. В нього дуже багато м'якоті, як бачите. Тому він чудово підійде для свіжого споживання, наприклад. Буде чудовим компонентом у багатьох стравах. Насіннєва камера маленька і шкірка не дуже товста.